росіяни потрапили у несподівану пастку на Курщині. ЗСУ завжди креативно знищувало окупантів і вигадували щось нове. І ракети нищили ворогів, і дрони, дракони, але цього разу було реалізовано більш хитрий хід. Це стерло цілу колону рашистів, які навіть не встигли вступити у бій. Кадри з місця події переглядаємо далі, а ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Екіпаж українського танка ліквідував із засідки ворожу бронегрупу, яка рухалася дорогою Коренево-Новоіванівка на Курщині. Відеозапис результату успішної бойової роботи українських воїнів опубліковано у соцмережах. Колона рашистська техніка, яка потрапила у засідку в Курській області на трасі Коренево-Новоіванівка. Танк, бронеавтомобіль, ВПК «Урал» та БТР-80 були ліквідовані екіпажем українського танка. Так зазначає в замітці автор публікації. Окрім того, і оператори сил безпілотних систем знищили пускову установку новітнього рашистського зенітного ракетного комплексу «Бук-М3». Про це повідомляє прес-служба СБС. Підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони виявили за 60 кілометрів від лінії бойового зіткнення установку 9А-317М ворожого ЗРК «Бук-М3». Машина була ліквідована мультироторним дроном-бомбардувальником за допомогою вільно падаючого боєприпасу, що вразив одну з ракет на установці та спричинив детонацію боєкомплекту. Цей приклад вкотре демонструє ефективність сучасних технологій. Боєприпас вартістю лише $500 знищив ударний компонент ворожої системи ППО, яка в повній комплектації оцінюється приблизно в $100 мільйонів. Так зазначили у прес-службі СБС. Також військові 46-ї окремої аеромобільної бригади зупинили штурм рашистів на Донеччині. Відповідне відео із ліквідації ворожої техніки та особового складу було опубліковане прес-службою бригади. Ворог здійснив спробу провести штурмові дії із залученням важкої бронетехніки та бойових машин піхоти, на яких просувався особовий склад штурмових підрозділів. За інформацією прес-служби, для проведення цього штурму ворог відправив 7 танків та 11 бойових машин піхоти. Ліквідація ворожої техніки розпочалася під час її руху в сторону позиції десантників. Деякі з бойових машин були оснащені антидроновими мангалами, але все ж були знищені FPV-дронами. Також під час проведення цього штурму рашисти втратили найновіший танк у складі рашистських військ Т-90М, яких за весь час війни вже було втрачено понад 100 одиниць. Ну а загалом у бригаді відзвітували про ураження 2 рашистських танків та 5 бойових машин піхоти із десантом. Спроба захопити позиції українських захисників та підійти на відстань для проведення штурму окупантам так і не вдалась. Поки леви і титани нашої бригади працюють в синергії захисту нашої землі, противнику не вдається досягти своїх намірів, прокоментував заступник командира бригади із артилерії. Ну а тим часом військові 79-ї окремої десантно-штурмової бригади розбили бронетанковий штурм рашиста на Курахівському напрямку. Відео із відбиттям штурму опублікувала прес-служба бригади на сторінці в Телеграм. Для спроби захопити позиції десантників окупантські війська залучили значну кількість броньованої техніки, яку кинули у бій. Більшість цієї техніки була оснащена масивними мангалами, які, на думку ворога, мали захистити техніку від скидів та FPV-дронів. Ну а загалом в рамках штурму ворог спрямував 23 одиниці броньованої техніки, серед яких було 4 танки та 19 машин з десантом, які мали висадити ворожу піхоту поблизу позиції десантників. Попри це, на шляху до позиції 79-го ДШБР завдала значного вогневого ураження рашистській бронетехніці, ну а також особовому складу, який транспортувався для штурму. Загалом вдалося ліквідувати 6 одиниць техніки, 1 танк та 5 бойових броньованих машин, включно із піхотою. Наші десантники вже вкотре організували загарбникам теплу зустріч, 5 бронемашин і 1 танк, знищено ще 3 ББМ та танк пошкоджені. Так йдеться у повідомленні прес-служби бригади. Через значні втрати на початку штурму ворог вирішив не продовжувати рух до позицій десантників, які активно вражали рашистську техніку із протитанкових засобів та FPV-дронів. Ну, а українські безпілотники тепер здатні вночі вражати не тільки нерухому рашистську техніку, а й підірвати рухомі цілі. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, українські безпілотники з групи
групи Немасіс вночі ліквідував рашистський танк «Черепаху» під час руху, продемонструвавши найвищий рівень майстерності. Як нагадує аналітик, на початку війни більшість безпілотників були оснащені камерами лише для денного освітлення, ну і були ефективні вночі. Однак наприкінці минулого року українці почали розгортати так звані безпілотники «Вампіри», оснащені інфрачервоними камерами, скидаючи десятки гранат, підриваючи припарковані автомобілі та руйнуючи укріплення. Ці безпілотники посіяли хаос серед рашистських військ, які звикли вважати темряву захистом. Багато з ранніх рейдів безпілотників «Вампірів» були спрямовані на стаціонарні цілі, але в міру того, як українські оператори ставали все більш досвідченими, вони почали атакувати і рухомі цілі, пише АКС. Як підсумовує АКС, хоча й найімовірніше багато нічних ударів дронів на нерухомих цілях закінчується невдачею, те, що хоч один із нічних рейдів виявляється успішним, вражає. У цей же час у Великій Британії відбувся випуск льотчиків України після початкової льотної підготовки в Королівських повітряних силах. Розповіли, що далі українських льотчиків готуватимуть до управління реактивними літаками. У випускній церемонії взяв участь посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Я щиро вдячний всьому персоналу за підготовку наших льотчиків. Сподіваюся, що вони добре готувалися, а інструктори не були розчаровані. У будь-якому випадку, зовсім скоро ці хлопці підуть в бій, і ми всі будемо молитися, щоб вони повернулися із бойових завдань, розповів Залужний. Він також підкреслив важливість розуміння значення перемоги, зазначивши, що перемога на полі бою і як результат у війні добувається не лише щоденною працею українських солдатів, офіцерів і волонтерів, а й баченням майбутніх дій України та підготовки до них вже сьогодні. Молитися будемо ми, а літати, битися і перемагати будете ви. Я сподіваюся, ви добре цього навчилися, додав він. Початкова підготовка дозволяє льотчикам пересісти на навчально-бойовий варіант літака F-16, і на них льотчики пройдуть поглиблену підготовку на бойових машинах, що дозволить якісно підвищити навички пілотування. Додатково льотчики пройшли курси англійської мови, що дозволило їм повною мірою розуміти поради інструкторів, а також сам навчальний процес. Ну а загалом під час початкової льотної підготовки льотчиків навчили базових навичок керування літаком, польоту за приладами, навігації на низьких висотах та польоту у складі формації. Українські військові проходять базову льотну підготовку на навчально-тренувальних літаках Кроп-Тутор-Т-2. Також стало відомо, що кластер оборонних технологій Brave-1 провів демо ДЕЙ, РЕП і FPV, щоб знайти рішення для боротьби з рашистськими засобами РЕП. Про це доповів міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Цитую, ворожий РЕП – це один із головних викликів на фронті. Через нього дрони втрачають сигнали, не виконують завдання, бійці не отримують важливих наказів, а ракети збиваються із курсу, каже Федоров. На РЕП-ВІС FPV зібрали 45 команд з найкращими розробками у сфері дронів і засобів протидії радіоелектронній боротьбі. Команди випробували свої розробки під впливом потужних РЕП-систем у польових умовах. Роботу оцінювали представники Сил безпеки та оборони України, які давали свої відгуки. У фокусі військових були FPV-камікадзе та оптоволокні коптери із ретрансляторами та дрони-матки, які є носіями легших ударних дронів. Військові та розробники повинні працювати як одна екосистема, щоб результативність технологій на фронті була максимальною. Демо-дей від Brave-1 допомагає виробникам реально оцінити ситуацію на полі бою та адаптувати розробки до викликів війни, підкреслює Федоров. Ну, а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ну і ставте на дзвіночок, щоб не пропустити жодних актуальних новин, які ми будемо для вас транслювати. До зустрічі, слава Україні!